Ми зараз голосували за те, щоб Київ був справжнім європейським містом, європейською столицею. Думаю, що в нас це вийде. І друга позиція, що надзвичайно важливо, щоб при збереженні змагальності, при збереженні політичної конкуренції, яка безумовно була на цих виборах, і дискусія інколи була дуже гострою, дуже важливо, щоб зараз в місцевих радах були сформовані проукраїнські коаліції. Щоб ми не дали жодного шансу агресору дестабілізувати ситуацію всередині країни. Я впевнений в тому, що в українського народу вистачить мудрості, а в українських політичних сил вистачить відповідальності для того, щоб ці коаліції проукраїнські, підкреслюю, були сформовані.